Невеличка купа люду може світ змінити. Про це в книгах написали відмед Маргарити. Органічні думи треба в голову садити, коби з екослідом завтра не перепущити. Пам'ятати, що людина – частина природи, це не значить, що їй можна міняти погоди. Збираймося в купки люди сталої громади, довде ми в любу негоду дамо собі ради. Що людина – частина природи, це не значить, що їй можна міняти погоди. Збираймося купки люди сталої громади, тож де ми в любу негоду дамо собі ради. Бастананені.